замітили, що дітки стали дуже закритими, дуже мало розмовляли. А коли почались зустрічі, більш стали з ними спілкуватися, вони почали більше розмовляти. Були різні види діяльності, художні, творчі, спортивні, розвивальні були, мовленнєві, ігри були, танці були. Діти стали більш відкритими. Вона до цього взагалі була трошки замкнена, а так як почала спілкуватися з дітьми, і прогрес є, я бачу. Вона більше почала спілкуватися зі своїми однолітками, тим самим стала почуватись краще. Розвиток дитини значно поліпшився.